Померли 14 жителів Тернопільщини. Наймолодшій жертві COVID-19 було 43 роки, найстаршій 84. Всього за 7 лютого у Тернопільській області захворіли 1415 людей. Найбільше у Тернопільській, Чортківській, Великогаївській, Кременецькій, Збаразькій, Бережанській та Теребовлянській громадах. У лікарнях Тернополя з ковідом зараз перебуває 241 хворий, з них 35 дітей. Всього в Україні за минулу добу до лікарень госпіталізували 2168 людей. Як людей. Інформуємо з найбільше нових випадків у Києві, Львівській та Харківській областях.